Друзі, привіт! А в цьому відео на прикладі перців я покажу вам, чим я підживлюю молоду розсаду до пересадки, щоб вона швидко почала рости. Зараз у вас на екрані якраз результат такого підживлення. Подивіться на розмір справжніх листочків. До такого розміру вони виросли лише за один день після підживлення. А далі у відео ви побачите, якими вони були ще вчора. Тепер давайте приготуємо само підживлення. Для приготування нам потрібна буде літрова банка, а також потрібно буде ще 50 грамів сухарів. Сухарі потрібно поламати на маленькі частинки і скласти їх у банку. А щоб було легше орієнтуватися без вагів, потрібно заповнити сухарями десь третину банки. А хліб можна використовувати як чорний, так і білий. І можна його комбінувати, поєднувати. Отримане підживлення буде стимулятором росту на основі дріжджів. Дріжджів у цьому стимуляторі невелика кількість, бо це вже дріжджі після випікання хліба, але нам якраз такі і потрібно використовувати для розсади. Вона ще молода, слабенька і чистими дріжджами підживлювати не можна, тому що буде велика концентрація. А залишки хліба, я думаю, у всіх залишаються після їжі. Потрібно їх висушити і можна використовувати. Тепер потрібно доверху залити в банку теплою водою, не обов'язково кипяченою, але якщо ви проживаєте в місті, і у вас вода з-під крана хлорована, то таку воду використовувати не можна. Ви тільки нашкодите своїй розсаді. Потім закриваємо банку кришкою або харчовою плівкою і ставимо у тепле місце для настоювання. Для цього потрібно як мінімум 1 добу. А ось тепер зверніть увагу на справжні листочки на тому самому перці перед тим, як я використовував цей стимулятор росту. А для зручності використання я відлив чистий стимулятор росту у меншу банку. Це і є готове підживлення. Коли його потрібно використовувати? Зверніть увагу, що справжні листочки вже почали з'являтися. Це означає, що вже починають утворюватися корені. І ми повинні нашій розсаді допомогти, щоб коренева система у розсади була більш потужна і пишна. А в цьому нам допоможе цей стимулятор росту. Але не плутайте справжні листочки, ось ці маленькі, з ось цими сем'ядольними. Тому що підгодовувати розсаду, як тільки на ній з'явилися лише сем'ядольне листя, без справжніх листків, безглуздо, тому що розсада ще не зможе засвоювати цей стимулятор росту. А такого підживлення вистачить на велику кількість розсади, тому що нам потрібно буде всього по 1 чайній ложці під кожен паросток. І підгодовувати таким стимулятором росту потрібно не дуже часто, а лише двічі. Перший раз ось у такому стані, коли тільки з'явилися справжні листочки, щоб дати швидкий старт розсаді. І вдруге ми проводимо це ж підживлення за 2 дні до пересадки розсади з контейнеру у стаканчики, щоб розсада перенесла стрес і продовжила швидко зростати і розвиватися. Також, якщо у вас залишилися питання з приводу цього підживлення, обов'язково запитуйте у коментарях і з задоволенням на все відповім. Головне, пам'ятайте, що перегодувати розсаду так само погано, як і зовсім її не підживлювати, а в деяких випадках навіть набагато гірше. Наприклад, якщо використовувати кожен день цей стимулятор росту на своїй розсаді, і у вас є нестача світла, то ваша розсада може сильно витягнутися. Так що дотримуйтесь тих пропорцій і цього порядку, як я вам і розповів, і тоді все буде добре. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео.